програма «Урок для вчителя» вже з вами. Я ведуча Каріна Риган і будемо сьогодні спілкуватися з цікавими гостями. Сьогодні це Наталія Гордус, зав кабінету методики дошкільної та початкової освіти ЗІППО, і Ольга Юрик, методист методичного кабінету Ужгородської міської ради. Доброго дня! Ми з вами будемо спілкуватись на дуже важливу тему. Власне, вже знаємо, що на Закарпатті започаткована, не лише, в усій Україні започаткована нова українська школа, це реформа освітянська, і вже перші кроки на Закарпатті відчутні. Ви нам детальніше трошки розкажете, які саме, де ми це можемо помітити, чи хороші зміни, чи навпаки це дало якісь негативні наслідки? Ну, перші кроки на Закарпатті нової української школи відбулися ще рік тому. Тому що Міністерство освіти і науки України прийняло рішення про 100 експериментальних навчальних закладів, які вперше спробували впровадження державного стандарту в перших класах. На теренах Закарпаття таких є 4 освітніх заклади. Це Ужгородська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 8, чи Надіївська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів Мукачівської районної ради, Міжгірська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 1 і Ганичівська ЗОШ перших-третіх ступенів Тячівської районної ради. Тобто був оголошений конкурс, реєструвалися навчальні заклади. В нашій області, до речі, в реєстрації взяли 8 освітніх закладів. Після реєстрації був здійснений відбір закладів для участі в експерименті. А як ви гадаєте, 8 шкіл ось зареєструвалися? Це немала кількість? Можна сказати, що мала, можна сказати, що достатньо, тому що дуже важко люди сприймають саме слово експеримент. Експеримент чомусь думають, що це бояться. Щось може його й бояться, і може думають, що це щось таке надзвичайне, і чи вистачить у них сил і впевненості взяти в цьому участь. Хоча в нас дуже багато вчителів початкових класів, на сьогодні ми це бачимо, які могли взяти участь у цьому експерименті і також бути першими. Але доля склалася так, що були визначені саме ці освітні заклади, які беруть в цьому участь. До речі, ми з вами спілкуємося ось з такого приводу, а наші глядачі можуть нам задавати питання. І для цього у нас є електронна пошта і нашого телеканалу, і електронна пошта освітянська, так скажемо, на яку ви можете свої питання надсилати, і ми обов'язково на них всі відповімо. Повернемося до перших кроків нової української школи. Ми вже поговорили, що рік назад було це започатковано, але в народі навіть всі обговорюють, що це з вересня діє. Чому ми відчули ці зміни лише зараз? Справа в тому, що саме з 1 вересня цього навчального року усі заклади освіти України працюють за програмою нової української школи. Тобто, просто я так розумію, що цим школам вже трошки легше, які були експериментальними. У них є досвід вже такої роботи. Чи виграють вони на фоні інших шкіл? Ну, важко сказати, що вони виграють, але однозначно вони виграли в матеріальному забезпеченні, в своєму матеріальному забезпеченні. Бо ці класи вперше були забезпечені, і я вам хочу сказати, що Закарпаття було одним із перших на теренах України, які дали повністю забезпечення цим навчальним класам, навчально-дидактичне забезпечення. В цих класах були зроблені ремонти, вони отримали нові меблі, вони отримали, скажімо так, принтери, всі вони отримали ноутбуки вчителі. Тобто це були перші кроки саме участі їх у новій українській школі. І звичайно, що вчителі, які в цьому працювали поряд з нашими експериментальними класами, їм може трошечки легше, бо вони бачили, як це відбувається. Але не тільки це. Вчителі, які працювали в цих, так скажемо, пілотних навчальних закладах, бо в наказі Міністерства освіти звучать пілотні класи, вони ділилися досвідом. Вони
не тільки ділилися досвідами своїми колегами у школі, вони ділилися досвідами з колегами в районі. У нас відбулися творчі зустрічі, на які були запрошені методисти Закарпатської області. Методистам теж було цікаво поспостерігати за цією роботою, яка чекає на них і на їхніх колег з 1 вересня. Тобто це були перші ластівки нової української школи. Така підготовка. Підготовка. Серйозно. Позитивним є ще те, що вчителі апробували навчально-методичні матеріали. Угу. За результатами апробації були внесені зміни і у підручники, якими у більшість, скажімо так, підручників, тому що не всі у нас підручники були на апробації, але підручники тих авторів, які ми апробували, дослухалися до вчителів-практиків і були внесені зміни. І вже вчитель першого класу тепер, у 18-му навчальному році, отримав підручник, скажімо, той, за яким уже вчилися дітки у експериментальних навчальних класах. Великої підтримки наші вчителі мали від Департаменту освіти і науки Закарпатської обласної державної адміністрації. Ось саме про це я хотіла поговорити – співпраця. Тому що батьки часто вимагають від вчителів, від директорів шкіл ось якихось реформ, якихось змін. Але вони не розуміють, що вони, в свою чергу, також від когось залежать і вони мають тісно з кимось співпрацювати. Хто і як підтримує цю реформу? Я вам хочу сказати, що перед тим, як вчителі взяли участь у тому, що вони брали участь в експерименті, на базі Закарпатського інституту післядипломної педагогічної освіти для них були проведені тренінги. Тобто ми вчили вчителів, як же вони будуть працювати по-новому. І я вам хочу сказати, що для вчителів була несподіванкою зустріч з директором департаменту освіти і науки Закарпатської ОДА Собковою Ганною Іванівною, яка теж взяла участь у нас у заключному тренінгу. Це була розмова, скажімо, у ранковому колі, за круглим столом, де вчителі поділилися своїми побоюваннями, з певними у них були, виникали такі, знаєте, перестороги, чи буде у них, чи їм допоможуть, ну, на кого їм надіятися, на кого їм покластися. Так от якраз вони на цьому тренінгу отримали дуже велику підтримку, і вони цю підтримку мають не тільки на тренінгу, вони цю підтримку мають впродовж уже 2, скажімо, років. Тому я вам хочу сказати, ми, напевно, і були першими. І вони отримали навчальне середовище, яке особисто Ганна Іванівна їм вручала. І їм це теж було дуже приємною несподіванкою, тому що вона пообіцяла їм допомогти, і вона їм допомогла. Поряд тісна співпраця їх супроводжувала на протязі цього року. Вони співпрацювали з відділами і управліннями освіти, де теж їм люди завжди, працівники, приходили на допомогу. Тісна була співпраця між відділами освіти, управліннями освітами і керівниками цих освітніх закладів. Тому що без керівників теж би було важко відчувати їм, нашим вчителям, без підтримки керівників. Я вам хочу сказати, що керівники теж їм було і важко, тому що це бути першому, бути на виду, завжди за ними спостерігали і, скажімо, брали в них постійно і інтерв'ю, і приходили до них кореспонденти. І, звичайно ж, була їм співпраця налагоджена по-новому з батьками. Тому що коли на паралелі є декілька класів, і 2 класи беруть участь в експерименті і вчаться трошечки не так, або по-іншому, то, звичайно, що керівник постійно був у співпраці з батьками. Ну, про це, я думаю, нам Ольга Михайлівна скаже більше. Ну, дійсно, співпраця з батьками – це дуже важливо, тому що є сім'ї, в яких дитину відправили до школи і лише чекали її оцінки, зараз батьки мають більшу участь приймати у всьому цьому процесі. Як співпрацювати батькам з педагогами і з керівниками шкіл? Концепція нової української школи передбачає таку тезу, як педагогіка партнерства. І це стосується партнерства взаємозв'язку учитель-учень і партнерства взаємозв'язку учитель і батьки. Це такий єдиний трикутник, який має бути в освітньому процесі. Мова йде про те, що треба змінювати формати роботи, осучаснювати формати роботи із батьками.
Ми зараз маємо не тільки сучасних цікавих діток в школі, ми маємо сучасних батьків, які хочуть мати інформацію, знати, що відбувається, які слідкують за процесом. Наші педагоги усі пройшли навчання на онлайн навчання на платформі EDERA. Але що багато це таке електронне було навчання, дистанційне навчання на електронному ресурсі. Тобто вони не відволікалися від своєї роботи. Так. Обов'язково кожен учитель отримав сертифікат перед тим, як іти працювати в клас нової української школи, що він таке навчання пройшов. Але треба сказати, що дуже багато батьків теж зацікавилися цим курсом і теж пройшли таке онлайн-навчання. Тому... І чому їх навчали? Дуже цікаво, це взагалі дуже цікавий курс. Розповідається про те, яким має бути сучасне освітнє середовище нової української школи, які методики мають використовуватися у цій новій українській школі, як має бути налагоджена взаємодія, які компетенції мають формуватися в учнів нової української школи. Дійсно цікаво, і дуже багато батьків цікавилися цим, і дійсно приймали участь у такому навчанні. А чи зараз є таке навчання? Так, це відкритий. Це постійному доступі. Це відкритий доступ. Так, це відкрита. Дуже класно. Онлайн-платформа, вона працює цілодобово, скажімо так. Тому що зараз на цій онлайн-платформі зареєструвалися і проходять навчання вчителі 4-х класів. Тобто ті вчителі, які наступного навчального року знову візьмуть перший клас нової української школи. І я вам хочу сказати, що вчителі до цього поставились дуже відповідально. Тому що якщо платформа була розрахована на 21 тисячу вчителів початкових класів, то на сьогоднішній день платформу пройшли і отримали сертифікати вже близько 47 тисяч учасників. Це дуже круто. По-перше, зацікавлені були не тільки вчителі початкових класів, не тільки батьки. Дуже багато зацікавилось і вчителів іноземної мови і пройшли. Їх це також стосується? Це стосується, тому що їм було дуже цікаво поспостерігати. Вони проходили і як і свій, і своє навчання онлайн, тому що всі вчителі іноземної мови пройшли навчання онлайн також, але для них створювали ці ресурси іноземні, підтримували їх іноземні наші партнери. Тому всі вчителі пройшли тренінгове навчання. В рівній мірі онлайн-платформа 60 годин, і 60 годин це пройшли тренінгове навчання з підготовки вчителі тепер уже перших класів, які працюють в першому класі. Я думаю, що і ми, ну і я, і глядачі вперше взагалі чули про таку платформу, яка діє, і за допомогою якої цьому всьому можна навчитися. Тому що я особисто думала, що це все відбувається у формальних зустрічах, в такому форматі, вже звичному. А ні, ми йдемо в Європу, можна так сказати, все якось іде. Так, для дуже багатьох незвично, тому що онлайн-навчання це для вчителів початкових класів відбулося вперше, скажімо так. І спочатку це теж всі вчителі до цього такою з осторогою віднеслися і дуже були, ну може десь і чимось таке відчувалося, може і зляк, що як вони це пройдуть. Там не просто слухати онлайн-курс, після кожного онлайн-курсу вчителі виконують контрольні завдання. І навчаються, так? Так, вони навчаються. І в цьому ще ми підтримуємо, якщо в нас закладено в державному стандарті початкового освіти, що навчання упродовж життя, то наші вчителі зараз це демонструють, що вчитися треба постійно і працювати над собою треба постійно. Вже в вересні, в жовтні, наші вчителі знову ж таки пішли на навчання, вже вчителі 4-х класів. Вони пройшли вже у нас дві сесії, тому що навчання відбувається по сесіям, визначена відповідна кількість годин. І от тепер з 5 листопада у нас відбуватимуться до самісінького Різдва навчання вчителів 4-х класів з усієї області на базі Закарпатського інституту післядипломної освіти. І це все онлайн, так? Уже не онлайн. Розумієте, чому онлайн? Онлайн вчителі теоретично здобували знання. Вони слухали сучасні методики, з ними ділилися сучасними, скажімо, техніками.
А тепер це все буде відпрацьовано на практичних заняттях. Тобто вчитель узнав, як це має бути теоретично, але не завжди теоретично людина, теоретично це теоретично. Вони хочуть бачити, як це можна зробити своїми учнями практично. Тому на Закарпатті є три сертифікованих тренери на рівні України. Це якраз Ольга Михайлівна, я і ще одна моя колега. Ми підготували, скажімо, регіональних тренерів. Це вчителі, в першу чергу, які брали участь в експерименті. Це заступники директорів, які супроводжували експеримент. Це методисти відділів освіти і управлінь освіти, які теж були тісно пов'язані з експериментом. І тепер 51 тренер буде готувати наших вчителів ще одну сесію. До речі, влітку весь навчальний, навіть під час відпусток вчителі наші вчилися. Тому що вони, ви знаєте, як не дивно, ми думали, що може вчителі не зможуть. Але такого не було. Всі вчителі 100% приходили на тренінги. І не дивлячись на те спекотне літо, вони всі сідали за парти і були першокласниками. Ну, знаєте, діти так цілий рік. Вони можуть її влітку потерпіти. Тому у нас такий досвід уже відбувся, а тепер ми, скажемо, йдемо як по другому колу і тепер вчимо вчителів. Але поряд вчителями тепер будуть вчитися заступники директорів, будуть вчитися учителі мистецтва, будуть вчитися вчителі фізичної культури. Тобто тепер ще ці категорії педагогічних працівників також будуть готуватися до нової програми, яку ми вже тепер, скажімо, з першого класу вже за нею працюємо, і будуть готуватися до майбутніх першокласників, яких вони зустрінуть з 19-му навчальному році. Повернемося до батьків. Ви сказали, ви тренери, і ви будете тренувати вчителів, заступників, директорів, і а батьків? Їх ви будете тренувати до таких змін? Ну, як я вже сказала, дуже багато батьків були зацікавлені онлайн-навчанням і пройшли це онлайн-навчання. Звичайно, що робота наша – це підготувати в першу чергу педагогів. Батьки можуть тільки на рівні зацікавленості, інтересу теж якусь інформацію шукати про нову українську школу. Але вони обов'язково є учасниками, співучасниками освітнього процесу. І мова йде про те, щоб якомога активніше залучати їх до навчально-виховного процесу. І... Ну, дивіться, зараз їх, мені здається, залучають за рахунок батьківських зборів. Тоді їх можна зібрати, пояснити, що вони мають робити. А чи не замало такої роботи? Так, ми якраз говоримо про те, що треба змінювати формати цієї роботи. Це не мають бути батьківські збори в традиційному розумінні, як ми це розуміємо. Прийти чи на кожну дитину насварити. Мова йде про те, щоб залучати їх до цікавих форм роботи, проводити цю роботу в цікавому для батьків форматі. До прикладу, ми побачили, що дуже гарно працює тренінгова форма співпраці з батьками, коли батьки на собі можуть відчути, наприклад, як навчають їхніх дітей, коли вони можуть самі навчитися чомусь корисному і цікавому, при цьому не відчуваючи, що їх повчають, а що вони приймають участь в якомусь такому активному процесі, який важливий їм, як батькам, для виховання власної дитини. Звичайно, батьки беруть цьому участь, щоб не йти на роботу. Скажу, я пішов на тренер. Ну, але все ж таки батьки дуже відіграють важливу роль, тому що вони і дитину навчають, як звикати до нової української школи. Ці першокласники, які пішли цього року, для них це дійсно нова українська школа. Це вперше вони не знають, що було по-іншому. А як тим дітям, які вчилися по-іншому і зараз на новий формат переходять? Вони не переходять на новий формат. Вони так, як вчилися, так вони і вчаться. Наприклад, ті, хто були того року першокласниками, вони все рівно ще за тією програмою. Вони йдуть за тією програмою, і вони будуть вчитися за тією програмою, за якою вони вчилися. За новою програмою тільки вчаться ось ці 100 навчальних закладів
в Україні, які беруть участь в експерименті. І за цією програмою вчаться першокласники, які пішли на навчання в 2018 навчальному році. Щодо роботи з батьками, я вам хочу сказати, що в тренінговому модулі є розроблений тренінг, де ведуть тренери якраз співпраця з батьками. І я вам хочу сказати, що в нас там дуже сильна команда тренерів, тому що у нас тренери читають, скажімо, такий досвід, ми по-різному можна було готувати вчителів. Є практика, коли один тренер бере певну групу вчителів і відпрацьовує всі модулі. Є практика, коли декілька тренерів визначають кількість модулів, які визначені, до речі, ці модулі, вони однакові по всій Україні, вони визначені в наказі Міністерства освіти і науки, і там складена, затверджена типова програма. І всі ми використовуємося типовою програмою. Тобто такого, що хтось робить як хоче, немає. Всі, тут є цілий процес, в якому беруть участь і тренери, і вчителі, які будуть навчати. Так от, щодо цього модулю, то у нас в цей модуль читають якраз дуже досвідчені, скажімо, вчителі, які мають досвід не тільки підготовки тренерства у цьому проєкті, а вони вже були задіяні на тренінгах на рівні України і пройшли навчання по цьому модулю, де готували їх інтеграція, фонд інтеграції розвиток. І не тільки. І наша Ольга Михайлівна і там була тренером, і вона може, я думаю, що поділитися, як це було. Справді, робота із батьками – це робота з дорослими. І вона має певну специфіку. І для того, щоб працювати з дорослими, треба цю специфіку знати. І про це ми говоримо на наших навчаннях і нашим вчителям початкових класів, які будуть працювати в новій українській школі і будуть налагоджувати цю взаємодію з батьками. Є специфіка цього спілкування, вона полягає перш за все в тому, що, як я вже сказала, має все будуватися на засадах партнерства і взаємодії. Ми говоримо про те, що батьки на сьогоднішній день зацікавлені в тому, щоб знати, що відбувається у закладів освіти. Вони хочуть цього. І тому залучення їх до навчального процесу – це дуже важлива річ. До прикладу, є такий вже в нас на Закарпатті досвід, коли проводилися так звані батьківські уроки вже в першому класі нової української школи. Так. Батьківські уроки. Я собі не можу уявити, як це. Це було дуже чудово. Батьки, звичайно, спочатку не всі хотіли погодитися. Це зібрали батьків і для них урок? Запропонували. Ні, запропонували батькам провести урок для першокласників. Батьки проводили. Так. Ага, я думала, це не відчути себе у ролі, ні, відчути себе у ролі вчителя. Ви знаєте, батьки, звичайно, не одразу погодилися, певні були сумніви, але знайшлися люди, знайшлися серед батьків такі, які сказали, що вони без задоволенням спробували це. І вони зрозуміли, що працювати з першокласниками досить складно. Вони зрозуміли, що та робота вчителя велика, яку проводить учитель в першому класі нової української школи, потребує великих затрат. І ви знаєте, ще з більшою охотою і з більшим, знаєте, таким ентузіазмом сказали, чим допомогти, як вам зарадити в цьому, як, які наші, що можемо для вас зробити, щоб полегшити вашу таку нелегку працю вчительську. Ну, але спілкування з дітками, звичайно, теж дуже захопило батьків, і ми думаємо, що такий досвід буде у нас розповсюджуватися, будемо залучати батьків, бо батьки ж не тільки можуть організаційні якісь речі робити, допомагати школі, як ми звикли, чи організаційно, чи можливо, навіть фінансово, а в першу чергу вони можуть бути залучені до навчального процесу. Вони мають певний досвід, вони живуть в сучасному світі, вони всі мають, більшість з них має гарну освіту, то чому б їх не залучати до такої роботи і чому б не використати це в допомогу вчителю? Знаєте, треба було і раніше таке провести, щоб батьки спробували провести урок за старою програмою і спробували за новою і відчули ці зміни. Тому що, ну, наприклад, я як журналіст, я брала інтерв'ю від батьків, і не всі батьки погоджуються, що така реформа необхідна. Дехто є прихильниками все ж таки традиційної старої освітянської форми.
Ви розумієте, важко сказати, що стара освітянська форма і нова освітянська форма, що це нова українська школа, це щось нове. Це не нове. Але відрізняється кардинально. Ну, не зовсім. Я не можу сказати, що так уже кардинально. Ви розумієте, в основу концепції нової української школи покладений багаторічний досвід і напрацювання педагогів як і України, так і кращий досвід педагогів з усього світу. Розумієте, не можна хибно рахувати, що от я недавно в Фейсбуці читаю, що от людина знаходиться в Польщі і пише, що от Польща відмовляється, а Україна це починає приймати. Це не так. Ігрові технології навчання у нас започаткувалися ще в 80-х роках. І дуже багато дітей пішли тоді у 6-річному віці на навчання. І я вам хочу сказати, що це були дуже гарно підготовлені діти. Порівняно, там можна було зробити порівняльний аналіз дітей, які пішли в 6 років на навчання, і, скажімо, які йшли в 7, бо вони десь в якийсь рік йшли одночасно. Це був дуже хороший досвід. І ми захоплювалися, ми тоді молодими педагогами були, ми захоплювалися Шалвою Олександровичем Монашвілі, який навчав дітей саме через гру і давав дуже, дуже високі у нього якісні показники освіти. Ми не можемо відкинути досвід, багаторічний досвід Василя Олександровича Сухомлинського. В новій українській школі уроки під відкритим небом, але це започаткував Василь Олександрович. Ого, це дуже маловідомий факт. Ми зараз говоримо про щоденні 5. Щоденні 5 – один із елементів діяльності, це є письмо таке? Для себе. Так от письмо для себе, скажімо так, це та сама творчість, яку вчив дітей Василь Олександрович Сухомлинський. Це піти поспостерігати за змінами в природі, провести урок під відкритим небом, а потім це все описати. Тобто це є такі родзинки кращих педагогів, які війшли до нової української школи. В новій українській школі є інтеграція. Чому виникло питання інтеграції? Тому що ті ж самі батьки скаржаться на те, що дітки дуже завантажені і що так, дуже багато навчальних предметів. Так от, в зв'язку з цим виник інтегрований курс, який поєднує між собою предмети навчальні в один. І тоді дитині легше сприймати те, що її оточує. Немає дублювання, немає повторення у навчальних предметах. Розумієте? Інтеграція – це теж не нове поняття. Інтегроване навчання у нас на теренах України Олександра Яківна Савченко одна з найперших зробила інтегрований підручник «Горішок». І це був теж досвід у 90-х роках, новий, але він уже теж є апробований. Наступне. Для нас на ранкові зустрічі, може, є нові, але на Україні працювали експериментальні навчальні заклади, які працювали під, скажімо, їх спрямовувала програма «Крок за кроком», де ранкові зустрічі були обов'язковим елементом навчання учнів. Тепер нова українська школа цей досвід перейняла, і ранкові зустрічі – це є обов'язковий елемент тепер для всіх. До речі, нашим глядачам, ранкові зустрічі, що це таке? Що таке ранкові зустрічі? Ранкові зустрічі, або ранкове коло його називають, це коли вчитель зустрічає своїх учнів. Вони можуть об'єднатися в коло, вони можуть на стільчиках сісти в коло, вони можуть на килимках присісти, об'єднатися в коло. Як зручно, як це може бути проведено на свіжому повітрі. До речі, погода нам сприяє. Дозволяє дуже. І я думаю, що багато першокласників своє ранкове коло проводять на свіжому повітрі. Це було дуже класно. Це в ранкове коло входять обов'язкові етапи. Це є вітання. Тобто діти мають привітатися один з одному і побажати чогось позитивного, гарного на навчальний день. Під час ранкового кола дітки, є такий у нас, скажімо, правосиноптик, діти не просто йдуть до школи, а йдучи до школи, дитина спостерігає, що змінилося у природі.
І ранком разом з вчителем проговорюється, яке число, який місяць, який день, яка пора року і які зміни відбуваються навколо. Обов'язковим елементом ранкового кола це є, скажімо, мотивація дитини на навчальний день. Вчитель готує щось незвичайне для того, щоб зацікавити дітей, про що ж вони будуть говорити протягом навчального дня. Це може бути цікава скарбничка, це може бути ребус, це може бути якийсь незнайомий для дітей предмет, це може бути щось таке, що це зацікавить дітей і налаштує дитину на навчання. Обов'язково на ранковому колі відбувається об'єднання дітей у групи. Тобто відбувається чи гра, чи виконують якесь цікаве завдання, і це об'єднує дітей у навчальні групи. І ще дуже цікавий елемент – це крісло автора. Крісло автора – це коли коли дитина стає героєм дня. Це може бути дитина, в якої сьогодні день народження. Клас. Це може бути дитина, яку можемо відзначити чи привітати, чи може бути в неї якась особиста подія, про яку знає вчитель і хоче підвищити самооцінку цієї дитини і розповісти всім. Коли відбувається вправа крісло автора, про дитину можуть розповісти вчитель, батьки, вчителі, учні. І дитині це дуже приємно, тому що вона стає дитиною дня, і от сьогодні весь день присвячений їй. Якщо ми так це все слухаємо, мені цікаво, чи в багатьох школах це запроваджується? Усіх. Тому що нова українська школа, ми не можемо казати, що це контролюється, тому що нічого не можна вконтролювати, розумієте? Але вчителі пройшли навчання і вчителі цьому навчилися. І це вже ми можемо сказати, що, ви знаєте, я гортаю світлини Фейсбуку, я бачу, як наші вчителі діляться досвідом. То ранкове коло, мені здається, це та практика, яка, скажімо, на 100% прижилася у наших вчителів. Це дійсно цікаво. І це дуже легко відслідкувати, тому що все-таки батьки. Бо дитина, якщо вона була дитиною дня, і в неї був день народження, і вона прийде додому, то вона, звичайно, про це розкаже. Тому що це для неї щастя, це для неї перший успіх. І вона не прийшла, що, розумієте, буває так, що ніхто не знає про це, якось не помічено, ніхто не привітав, а тут до цього дня готується. І дитина дійсно відчуває спільноту шкільну, що вона потрібна, що про неї дбають, що її люблять, що її поважають. Я думаю, що це велика справа відчувати це, що відбувається. Ще один елемент ранкового кола, який мені дуже до вподоби особисто, це якщо немає в цей день дитинки, чи вона захворіла, діти про неї згадують. Тобто на ранковому колі вчитель наголошує, що сьогодні нас менше, тому що і називає прізвище учнів, я перепрошую, які захворіли. Діти про них згадують, діти можуть зателефонувати, діти їм можуть написати повідомлення, діти можуть просто поспілкуватися, розумієте? Але коли ця дитина прийде до школи, через день, через два, через тиждень про неї не забували, її будуть радо вітати, знову ж таки, у ранковому колі. Ви, як тренери, розповідаєте тут про вчителів, які вже пройшли навчання, отримали сертифікати, а чи є такі, які не пройшли цього навчання, які чи відмовилися, чи не змогли пройти? Такої практики в нас немає. У нас 100% проходження навчання вчителями всі, які працюють у першому класі. І тепер у нас 100% вчителів, які проходять навчання у 4 класі. У нас були випадки, коли вчителі звільнилися, але на їх були різні є причини. Не можна сказати, що вони не хотіли працювати в школі, але в кожної людини є, напевно, якісь певні життєві обставини, які її спонукають до певних дій. Були вчителі, які стали молодими мамами, коли пройшли навчання. І
їм на зміну їм прийшли вчителі, але зразу ж вчителі включаються в процес навчання. І у нас нема такого, щоб вчитель, вони цього вже хочуть. Розумієте? Коли вони побачили, що треба працювати по-новому, є методики нові, вчителі мають бажання вчитися. Вони не хочуть бути, в них вже є така між собою, може, десь і конкуренція, і вони, спостерігаючи за своїми колегами, не хочуть бути гіршими, вони хочуть бути кращими вчителями. Ну, це не лише у вчителів так, коли є конкуренція і хочеться бути кращим. Ми поговорили з вами про таке не явище, а таку подію, як батьківський урок. Це дійсно дуже цікаво, і я думаю, це зараз багатьом сподобалось. А чи є ще щось таке схоже? Звичайно, є досвід, є практика співпраці з батьками, і ця співпраця може відбуватися в різних форматах. Ми говоримо про те, щоб у нас було більше батьківських зустрічей, щоб це були такі заходи, де би залучені були і учні, і їхні батьки, і вчитель, і школа. Це спільні такі заходи, де можна поспілкуватися в першу чергу один з одним, де можна передати один одному якийсь досвід, де можна знайти відповіді на якісь питання, що турбують. Це і різного роду фестивалі, це і різного роду якісь ярмарки, це обов'язково, напевно, якісь школи відповідального батьківства, де батьки можуть почерпнути цікаву інформацію щодо виховання власних дітей. Цей формат роботи, він дуже важливий, і багато форм є, насправді, співпраці з батьками. Ми говоримо про те, що не тільки батьківські збори – це форма роботи. Звичайно, дуже важлива така річ, як індивідуальне спілкування з батьками. І педагоги і раніше використовували таку практику, як індивідуальні батьківські збори, воно називалося. Але, напевно, це було в таких випадках, коли дитина щось зробила. Ні, чому? Це була запланована така зустріч з батьками, де сам на сам вчитель з батьками спілкується. Можливо, в окремих форматах це і за участі дитини може відбуватися. Може відбуватися тільки така індивідуальна бесіда учитель-батьки. Адже на загальних зустрічах із батьками вчитель не має піднімати питання якісь конкретно про дитину. Ми вже давно говоримо про те, що на батьківських зборах не можна озвучувати на загал якісь особливості певного учня. Тому що це справа індивідуальна і треба говорити про це з батьками окремо. Тому такий формат, як індивідуальне спілкування з батьками, досить популярний і він також має місце і в новій українській школі. І це правильно, я думаю. Так, набагато краще. А ось коли проходили раніше батьківські збори, то дітей на них не запрошували. Як ви гадаєте, чи не було б правильніше, ось, якщо дійсно говорять про дітей, про їхні оцінки, проводити ці збори разом із дітьми? Ну, справа в тому, що на батьківських зборах вже певний час не говорять про оцінки. У мене, наприклад, сестра вчиться зараз у школі, і традиційно у нас проходять батьківські збори, кожній мамі, там, татові видається листочок з оцінками її дитини. Вони вирішують питання якісь загальні, які стосуються школи, які стосуються там, чи фінансів, чи ще чогось іншого. А потім ось ми побітили в такої-то дитини, пішов спад в навчанні, ось в тому-то погано. Я гадаю, що це дуже неправильно такі. Звичайно, до тої межі, доки учитель ознайомив тільки батьків з успіхами дитини, це є нормально, але тільки він починається озвучувати на загал, то це певне порушення, яке не має допускати вчитель. Тому що мова йде про конфіденційність оцінювання там, де воно є, а в першому-другому класі воно взагалі вербальне. Тому саме індивідуальна така бесіда з батьками, можливо, є доречною в таких ситуаціях, де треба говорити про успішність учня, дитини. Але ми говоримо про те, що на батьківських зборах ми маємо вирішувати питання саме співпраці з батьками. Співпраці в такому форматі, щоб якомога активніше залучити їх до навчального освітнього процесу. А чи мають бути присутні керівники шкіл на батьківських зборах? Ну, такої норми немає, звичайно. Але я думаю, що якщо директор цікавиться всім, що відбувається, він повинен, напевно, за своїми посадовими обов'язками цим цікавитися, що відбувається в тому числі і в батьківських колективах, то, напевно, за його власним
потребою, бажанням, так, він може бути присутній на таких зустрічах, може брати участь активно в них і, можливо, навіть пропонувати цікаві формати роботи. А чи не було у вас таких реформ, таких уроків, коли діти навчали батьків? Коли вони мали змогу стати рівними з батьками, в принципі? Або якісь партнерські уроки, де батьки спільно з дітьми роблять? Чи не було чогось такого схожого? От такого не було, але це гарна ідея. Ні, це дуже гарна ідея, тому що дуже багатьом незрозумілі наші ці щоденні 5, щоденні 3. Розумієте, не всі батьки слухали онлайн-курс, де розказувалась методика цього проведення. І я думаю, що це цікава ідея спробувати дітям провести ці щоденні діяльності для своїх батьків, щоб батьки зрозуміли, з чим же займаються діти у школі. Тому що це дуже цікаво. От зараз у нас відбувалися тренінги для вчителів. І вчителі сказали, от тепер ми зрозуміли, про що говорять наші колеги. Тому що тільки тоді, коли людина через себе пропускає не тільки знання, а й практичні навички, вона розуміє, як це відбувається і що, на які результати від цього чекати. Так що ми вам дуже дякуємо за цікаву ідею, ми обов'язково спробуємо. Якщо батьки будуть там щось казати, що їм не подобається, ви не кажіть, що ідею подавала я. Ні, я думаю, що їм дуже сподобається. І тим більше, ви знаєте, всі звикли чомусь, що початкова ланка освіти – це тільки сидиш рівненько, відповідаєш гарно, ручку піднімаєш, кажуть, маленькі діти, які там проблеми, яка там програма. А коли, от, наприклад, ви проводили для начальників місцевих органів управління освіти один день із життя першокласника, то дуже багато з них, коли на 35 хвилин стали першокласниками. 35? Ну, рок в першому 35. Класі 35. Ага. Вони зрозуміли, що бути першокласником – це не так і просто. І яка це велика підготовка вчителя до роботи. Тому що, коли ми проводимо інтегровані курси, це є і робота учня як дослідника, і ведуться спостереження. І вчителі дуже готуються до цих уроків, тому що це не можна просто за підручником працювати. Дуже багато роздаткового матеріалу, дуже багато їм треба роздруковувати цікавий матеріал для дітей, планувати, роботу організувати в групах. Це величезний, величезний об'єм, той, який, здається, що спочатку вчитель, коли приходить на навчання, думає, що він це ніколи не зможе зробити. Але з часом вони бачать, що горять очі дітей, їм це цікаво. І ви знаєте, що відмічають більшість все-таки батьків? Я думаю, що вони, якщо вчитель виконує всі рекомендації, як ми їх навчили, то у дитини буде бажання йти до школи. Дійсно, ви сказали, що це дуже важка праця, підготувати урок, навчити дітей, але ми зараз чуємо, що це дійсно цікаво. І я думаю, таких діток, які зранку мамі кажуть, я не хочу йти до школи, зараз стає все менше і менше. Я дуже вам дякую, що ви звітали сьогодні до нас. Що наостанок нашим глядачам побажаєте? Ну, напевно, ми побажаємо нашим глядачам, в першу чергу, щоб здоровими були їхні діти, щоб було у нас спокійне і мирне життя в Україні, і щоб нова українська школа, котра робить перші кроки зараз, дійсно дала той результат і дала той, можливо, шанс їхнім дітям бути успішними в житті. Щоб вона підтримувалася так, з усіх сторін. Ви, можливо, щось скажете? Я хочу побажати всім одного. Це саме головне, щоб дійсно в концепції нової української школи закладено золоте слово – дитиноцентризм. От я хочу, щоб дитина була дійсно в центрі, щоб її розуміли батьки, щоб її підтримували педагоги, щоб вона зрозуміла, що вона є важливою для нас усіх. І я думаю, що наші маленькі випускники, ми на них покладаємо великі-великі надії. Тому що ці діти, яких ми навчимо відстоювати свою позицію, бути толерантному, поважати інших, приведе їх до успіху, а в майбутньому і станемо успішні ми як держава.
Дякую, дуже гарно, що ви до нас завітали. Я нагадаю, що на екранах своїх телевізорів ви бачили адреси електронних пошт, на які можете надсилати свої питання, які будуть стосуватися освітянської реформи, і ми обов'язково дамо на них відповідь. А сьогодні у гостях у нас були Наталія Гордус, завідувач кабінету методики дошкільної та початкової освіти ЗІПО, і Ольга Юрик, методист методичного кабінету Ужгородської міської ради. Я дуже дякую вам за розмову, було дійсно дуже цікаво. Ми дізналися такі речі, які я, наприклад, чула вперше, і думаю, глядачі наші також, наскільки цікавим може бути навчання і наскільки багато зусиль треба прикладати усім для того, щоб дитина була задоволена. Я буду з вами вже прощатися і з вами, і з моїми телеглядачами, але ненадовго, до наступної програми.